Однак щодо перекидання підкріплень росіян у Донецькій області, на жаль, з'явився тривожний сигнал з Маріуполя. Ще на початку жовтня повідомлялося, що російські окупанти займалися днопоглибленням порту в Маріуполі. Зазначалося, що окупанти хочуть створити новий логістичний хаб, тож порт, ймовірно, буде приймати великі судна. І це на додачу до того, що росіяни хочуть ще й з'єднати Маріуполь із російськими Ростовом, Таганрогом і іншими великими містами на території окупованого Донбасу. Для цього окупанти вже будують дорогу і навіть залізничне сполучення. Втім, щодо порту в Маріуполі, то сьогодні радник мера міста Петро Андрющенко повідомив, що сьогодні російське судно морського класу перше зайшло у порт тимчасово окупованого Маріуполя. І це поганий сигнал. Це дуже погана новина. Ось для чого потрібно було днопоглиблення. Тепер це сталося. Перше судно морського класу «Нерічка море» вчора пришвартувалось біля причалу судноремонтного заводу. Судно класу «Балкерів» має власні крани, та його повне навантаження становить набагато більше – за 5 тисяч тонн. З огляду на те, що Маріуполі немає чого завантажувати на таку вагу, саме доставка в Маріуполь та вивантаження є метою. Що саме – неважко здогадатись. Точно не будиночки для маріупольців. Військово-логістична мапа починає змінюватись. Втім, тут варто додати, що в той же час це означає, що в Маріуполі скоро буде більше бавовни, адже ЗСУ точно не будуть просто спостерігати за посиленням логістики ворога. Ну і до того ж, Збройні сили України мають чим дістати ворога в Маріуполі, ну, наприклад, за допомогою ракет «Атакамс». Нагадаю, що ще в ніч на 17 жовтня українські військові вперше вдарили ракетами «Атакамс» по аеродромах у тимчасово окупованих Луганську та Бердянську. Українські військові в результаті удару знищили 9 російських вертольотів і ще 15 було пошкоджено. Зокрема, про це сьогодні повідомляє «Осінт-аналітик» та автор проєктів «Орікс» та «Белінгкет» Якуб Яновський. Ну і за даними аналітика, в результаті атаки підтверджено, що було знищено 7 гелікоптерів К-52 «Алігатор» і 2 вертольоти Мі-8 росіян. Крім того, ще 8 К-52 і 7 вертольотів Мі-8 отримали пошкодження. Але тут важливо відзначити, що «Орікс» для надійності, як вони висловлюються, відніс гелікоптери, які не підлягають відновленню, до категорії пошкоджених. Тобто, швидше за все, йдеться про безповоротні втрати, але от нібито зараз достатніх доказів для того, щоб так стверджувати, немає. Тому кількість саме знищених гелікоптерів насправді може бути значно більша. Але тут в «Орікс» вирішили зробити більш такі обережні оцінки і кажуть, що 9 точно знищено, 15 пошкоджено. Хоча насправді окупанти і самі часто й густо знищують свої ж гелікоптери. Напередодні 22 жовтня російські пабліки повідомили, що російські війська збили власний вертоліт Мі-8 МТВ-5. Весь екіпаж вертольоту загинув. Ну і те, що російські окупанти збивають свої власні літаки та вертольоти, може пояснюватися так званим дружнім вогнем. І такі от випадки трапляються вже не вперше, і їх стає все більше. Про це, зокрема, каже речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Є такий вираз – «friendly fire» – «дружній вогонь». Не виключено, що літальні апарати можуть потрапляти під дружній вогонь через нескоординованість дій. Те, що окупанти скиглять, то це ми теж бачимо, фіксуємо. Це ще одне підтвердження. Як кажуть у нас у повітряних силах, це об'єктивний контроль, що ворог підтвердив втрату літака, гелікоптера від власної зброї. Це для нас чудова інформація. Разом з тим, цієї ночі ворог атакував Україну ракетами та безпілотниками. Зокрема, в ніч на 23 жовтня росіяни атакували Україну
ракетами та дронами камікадзе, через що в деяких регіонах оголошували повітряну тривогу. Зокрема, в Одесі та Кіровоградській області чули вибухи, там працювала ППО. Ну і також ворожий безпілотник було зафіксовано у Київській області, по ньому теж відпрацювала українська протиповітряна оборона. Ну, от в повітряних силах ЗСУ розповіли, що окупанти атакували Україну дронами камікадзе «Шахет», керованою ракетою Х-59 та безпілотником невстановленого типу. Зокрема, 13 шахедами росіяни атакували з півдня, зокрема, з мису Чауда в Криму. Спрямували ці безпілотники в різних напрямках – південні, східні та центральні регіони України. Ракету Х-59 окупанти застосували із літака Су-34 з повітряного простору окупованої частини Запорізької області. Це, на жаль, показовий момент, тому що так само це було і 21 жовтня, так само з окупованої частини Запорізької області, так само літаком Су-34 запускали ракети. Ну от безпілотник невстановленого типу, ймовірно, був запущений з північного кордону. І сьогодні командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, що всі цілі були знищені, що є 100% результатом роботи сил ППО. 100% результат дається нелегко, та ми будемо наближатись до нього щодня, зміцнюючи нашу протиповітряну оборону. Західна зброя довела і продовжує доводити свою ефективність на полі бою. Дякую всім захисникам неба за нинішній результат. Вдячний за швидкість та наполегливість в опануванні новими системами. В той же час командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що на півночі України триває підготовка і формування нових вогневих груп протиповітряної оборони. Вони чудова альтернатива високоякісним зенітним ракетам, на витрату запасу яких при знищенні цілей розраховує РФІ. Наєв додає, що Росія зараз розраховує на те, що по її безпілотникам ми будемо витрачати запас високовартісних зенітних ракет. Натомість, як додає генерал, зенітна кулеметна установка мобільних груп дозволяє вирішити бойове завдання з використанням відносно недорогого боєкомплекту. І от таких от мобільних груп буде значно більше. Мобільні вогневі групи відіграють важливу роль у захисті повітряного простору України. Вдень і вночі в режимі 24/7 ці екіпажі вирушають на завдання зі знищення повітряних цілей ворога. Зенітні кулеметні установки – це адекватна відповідь ворогові на його стратегію з виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Зенітна кулеметна установка дозволяє вирішити бойове завдання з використанням відносно недорогого боєкомплекту. Внесок воїнів армійського ППО в захист батьківщини важко переоцінити, адже кожна збита і знищена ними ціль – це врятовані життя. Неуражені об'єкти критичної інфраструктури, цивільні споруди та житлові будинки –